Безпека понад усе. Куди бігти і що робити сумчанам в разі техногенної катастрофи або військового вторгнення? Саме з цього питання розпочинають апаратну нараду. Буде відпрацьована ще додаткова карта отих пристосованих будівель, яких 248, які списком. Це буде окрема карта, ми зараз працюємо, інтерактивна, такого напрямку, як по цивільному захисту захисних споруд, які існують в місті. Олександр Лисенко наголошує на активній інформаційній кампанії, аби кожен директор школи, лікарні чи підприємства знав, як діяти на випадок надзвичайної ситуації, в тому числі раптового артобстрілу. Для цього треба брифінг – раз, інформацію довести на радіо – два, на телебачення звернутися, щоб розмістили інформацію – три, і в засобах масової інформації – чотири. Чіткий план доведення інформації до мешканців, до сьогодні, до сумчан, повинен вами опрацьований, доведений і мені відзвітований. Дві області України – Сумська та Івано-Франківська в помаранчевій зоні. Від 200 до 300 таку кількість хворих щоденно реєстрували в Сумах протягом останніх днів. За підсумками минулого тижня, кількість нових випадків хвороби в сумчан зросла на 57%, кількість активних хворих збільшилась на 50%. В міських лікарнях з коронавірусною хворобою знаходиться на лікуванні 161 особа, це 112 дорослих хворих. На сьогоднішній день зайнято 22% ліжок, виділених для госпіталізації дорослого населення. Серед 112 дорослих, що перебувають на стаціонарному лікуванні, 58% – невакциновані особи. Серед осіб, потребуючих інтенсивної терапії в реанімації, 100% – особи не щеплені. Майже 80% дорослого населення Сум вакциновано. Лікарі наголошують і на необхідності щеплення дітей. Щодо будівництва додаткової кисневої станції, відповідно до наказу МОЗ про розподіл кисневих станцій, до переліку увійшли три сумських медичних установи – дитяча лікарня Святої Зінаїди, лікарня Святого Пантелеймона та п'ята лікарня. П'ята лікарня була включена вже останньою, тому ті кошти державного бюджету, які були виділені для виготовлення проєктно-кошторисної документації для встановлення даного обладнання, для п'ятої лікарні не передбачені. І на сьогоднішній день є необхідність у виділенні додатково 600 тисяч гривень для виготовлення проєктно-кошторисної документації і також на встановлення додаткового дизель-генератору. Олександр Лисенко наголошує, тепло має бути не лише у домівках сумчан, а й у садочках та школах. Саме тому на часі термомодернізація закладів. Пришвидшили вирішення проблем із енергоносіями в тому числі. Тому що ви ж бачите, що ми точно з вами на дрова переходити не будемо, як собі можуть дозволити деякі школи, можливо, громада. В цьому році те, що ми по восьми зробимо, це дуже, дай Бог, щоб ми за рік встигли зробити, але точно розпочнемо. На що владі варто звернути особливу увагу? Відповіді на це сумчани надають в електронних петиціях. Щоправда, в 2021 році їх було вдвічі менше, ніж у 2020-му. Депутати підтримали петицію Плаксієнка щодо розпуску всього складу виконавчого комітету Сумської ради. Такий спірний резонансна була петиція і рішення, але воно було підтримано депутатами. Тобто громада бачить, що вона може впливати. Петиція Блохіної Євгенії, капітальний ремонт басейну дитячого садочка «Посмішка» буде розглянута на черговій сесії міської ради. Комунальників міський голова закликав активізувати боротьбу з льодом на тротуарах і дорогах міста. А транспортний конкурс, який має відбутися у лютому, провести під лозунгом «Перевізники всієї країни, приєднуйтесь». Конкурентне середовище максимально створити – це дуже добре, запросити всіх підприємців. Однією з умов – сплата податків в громаді міста Суми. Він, наприклад, з Одеси, а буде проводити діяльність у нас в Сумах і податки буде платити в Одесі. Ну це неправильно, я вважаю. Буде вимога від нашої громади, щоб у нас податки сплачувалися, тому що експлуатація доріг, експлуатація мережі, я думаю, тут також треба це вважати. Це наша вимога і вимога бюджетного кодексу України. Так. З приводу позитивної статистики, минулого тижня на світ з'явилося 50 сумчан. Міський голова запропонував провести один з брифінгів щодо медичної теми саме у пологовому будинку. За матеріалами Сумської міської ради, Анна Світлична, АТВ.